з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину. Далі у випуску. Вимикаємо, заощаджуємо світло. Дніпропетровщина перейшла на режим тотального заощадження електрики. У світі майже мільйон пацієнтів щороку чують діагноз рак молочної залози. Хто знаходиться у зоні ризику та історії жінок, які побороли недугу, розкажуть журналісти відкритого. Як в аеропорту, тільки на залізничному вокзалі. У Дніпрі встановили рамки безпеки для перевірки багажу пасажирів. Про це та інше більш детально. Ворог не може конкурувати на полі бою із ЗСУ, тому тероризує енергетичну інфраструктуру України. З 10 жовтня енергосистема зазнала атак рашистів більше, ніж за всі 8 місяців війни. Аби вона працювала збалансовано, сьогодні, 20 жовтня, диспетчерський центр «Укренерго» запровадив графіки примусових обмежень споживачів. Одночасно в національній енергокомпанії наголошують, використання ресурсів має бути заощадливим не тільки один день, а повсякчас. Дніпропетровщина теж перейшла на режим бережливості електрики. Економити мають усі – від підприємств до мешканців. Деталі у наступному сюжеті. Удари росіян по українських енергооб'єктах спричинили дефіцит енергії. Споживає її свідомо та вимикає усе зайве дніпрянка Анна Зозуля. Каже, вдається економити навіть попри те, що в будинку немає газу. Усе на електриці. Через те, що в нас у домі немає газу, в нас є лише електрична плита. Нам необхідно готувати собі їжу, але сьогодні ми вирішили відмовитися від цього, тому на сніданок в нас був чай та бутерброди. Для балансу енергосистеми на Дніпропетровщині на дві доби запровадили обмеження електропостачання для промислових підприємств. Як повідомили в ДТЕК Дніпровській електромережі, виробництва мають скоротити обсяг енергоспоживання приблизно на 15%. Обмеження за графіком. Ці графіки впроваджуються для того, щоб стабілізувати систему, енергетичну систему України. За стабілізацію енергетичної системи відповідає національний оператор НЕК «Укренерго». І ми, як оператор системи розподілу, виконуємо ті розпорядження, які нам видає Центральна диспетчерська служба. Зараз кожна увімкнена вітрина здатна призвести до аварійних відключень. Це усвідомлюють в одній з дніпровських пекарень. Тому економлять кожен кіловат. Переконані, так роблять внесок у боротьбу з окупантами. У нас дуже шикарні такі вікна, вони великі. І як тільки сонечко сходить, ми стараємось світ не вмикати. Тому що треба заощаджувати. Трошки темно, нічого. Дніпряни готові перетерпіти пітьму і на вулиці. У Дніпрі змінили графік освітлення. Ліхтарі вздовж доріг працюють до 20-ї, вздовж мостів – до 24-ї. Світлофори вимикатимуть опівночі, а рух електротранспорту змінять. Крім того, Дніпровської міської ради було прийнято рішення на останній сесії щодо заборони використання підсвітлення фасадів, рекламних конструкцій та вивісок у магазинах, ресторанах тощо. Якщо власники цих приміщень не прислухаються до Дніпровської міської ради, то ці на законних підставах ці конструкції будуть демонтовані. Контроль за цим буде осуществляти інспекція з благоустрою Дніпровської міської ради. В одній з перукарень Дніпра теж включилися в загальнонаціональний флешмоб тотальної економії. Розповідають, вивіску не вмикають, а клієнтів приймають виключно за записом. Для мінімального потребления электроэнергии наш салон работает в дневное время суток. Наши мастера отдают преимущество приборам на аккумуляторах. Рекламные щиты и дополнительное освещение мы не используем. Наши клиенты относятся с пониманием, за что мы им благодарны. Від ворожих прильотів енергосистема країни пошкоджена на 40%. На її відновлення потрібен час, тому режим тотальної економії електрики – крок вимушений. Сьогодні, коли ми говоримо про економію, ми маємо розуміти насамперед наступне. Ми не економимо електроенергію для нашого сусіда.
той, хто живе поруч в квартирі сусідній, в сусідньому будинку. Сьогодні, коли ми заощаджуємо споживання електроенергії, ми даємо змогу собі завтра мати ту саму електроенергію. Повідомлення про можливі відключення світла можна знайти на сайті оператора розподільчих мереж або на ресурсі Міненерго. Сьогодні, 20 жовтня, енергетики прохають мінімізувати використання електрики до 23-ї. Однак режиму заощадження варто дотримуватися і в інші дні. Якщо не буде економії, то будуть відключення. Тож дбайте, щоб ви мали заряджені телефони, пауербанки, ліхтарики, запасіться водою, а ще нехай вас зігрівають не тільки шкарпетки та ковдри, а й обійми рідних та близьких. Валентина Максимович, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». Вночі ворог під прицілом тримав Криворізький район. Рашисти вдарили по промисловому підприємству та об'єкту енергетичної інфраструктури. Внаслідок обстрілу є серйозні руйнування. На місці працюють усі служби. На щастя, обійшлося без постраждалих та загиблих, повідомили в обласній військовій адміністрації. До 500 000 гривень можуть отримати дніпряни, чиє житло розбили російські ракети. Таке рішення ухвалили депутати міськради. Алгоритм отримання компенсації чіткий. Постраждалі звертаються до адміністрації свого району. Там вже працюють комісії. Їхні представники проводитимуть обстеження щодо масштабів пошкодження. Якщо в будівлях лише повибивало вікна і двері, люди відразу отримають компенсацію. Якщо руйнування більш серйозні, як то понівечені дах або стіни, проведуть технічне обстеження. Після потрібно звернутися до департаменту соцполітики міськради. В мерії наголошують, максимальна компенсація – 500 тисяч гривень, навіть якщо загальна сума руйнувань більша. Гроші потерпілому перерахують на картку. Хочу зазначити, що це додаткова допомога людині від міста. Це не каже про те, що вона більш нічого ні від кого не може отримати. Навпаки, людина може звертатись, люди зараз подають, у кого зруйновано або частково зруйновано житло, вони подають документи через застосунок «Дія». Людина може скористатись цим, незалежно, одержала вона від нас допомогу чи ні, якщо вона потребує ще більшої допомоги. Також є випадки звернень до міжнародних судів. 108 боєприпасів знешкодили піротехніки за добу на Дніпропетровщині. Вибухонебезпечні знахідки виявили у Криворізькому та Синельниківському районах. Бойову частину крилатої ракети «Калібр» знешкодили в Синельниківському районі. А на Криворіжжі у селищі Велика Костромка підірвали 102 протипіхотні фугасні міни. Ще 4 ракетні снаряди знешкодили в селі Ганнівка Широківської громади, а також застарілий артилерійський снаряд. Рятувальники вкотре закликають не чіпати підозрілі предмети та повідомляти про небезпечні знахідки на 102. Ще 179 пташок полетіли на фронт. Армія дронів поповнилася новими безпілотниками. Про це заявили в Мінцифри. Коптери вирушать на Херсонський, Донецький, Харківський, Луганський та Запорізький напрямки, а також в прикордонні області на півночі України. Пташки допоможуть захисникам і захисницям оперативно виявляти ворожу техніку, переміщення окупантів та коригувати артилерію по позиціях рашистів. Нагадаємо, армія дронів – це комплекс на програма Мінцифри та платформа United24. Псевдополітологи та фейкові експерти. СБУ ліквідувала ворожу ботоферму, яка поширювала російську пропаганду в ЄС. Айтішниця із Дніпра за вказівкою свого московського куратора щодня реєструвала в інтернеті до сотні фіктивних облікових записів на сім-картки українських, російських та європейських операторів. За декілька місяців роботи ботоферма руснявої підлабузниці налічувала майже 10 тисяч фейкових акаунтів. Через з них та поширювала кремлівські наративи та псевдокоментарі експертів і політологів. За таку нехитру роботу дівчина отримувала гроші з Росії. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили зломисниці про підозру за статтею 109, дії спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування для встановлення і притягнення до відповідальності всіх винних осіб.
Гуманітарка на продаж. ДБР схопило за руку керівників територіальних громад Дніпропетровщини на торгівлі гуманітарною допомогою, а саме борошна. Його мали роздати мешканцям сіл, проте деякі керівники вирішили не вести допомогу людям, а продати. ДБР з'ясувало, 17 тонн борошна загрузили у вантажівки і після намагалися вивезти для подальшого продажу без дозвільних документів. Місто готове до опалювального сезону. Та чим пізніше він почнеться, то більше заощадять і люди, і місто. Про це повідомив міський голова Дніпра Борис Філатов. В одній з міських котелень встановили автоматичну систему для управління котлами та нові рециркуляційні насоси. Це допоможе мінімізувати ризики аварій. Така міська котельня забезпечує 150 об'єктів. До розпалу котлів готові по всьому місту, запевняють начальники теплових дільниць. Мер також закликав мешканців стежити, аби після старту подачі тепла вікна і двері в під'їздах були зачиненими. Це допоможе суттєво заощаджувати тепло. Ми всі ж розуміємо, всі зміни, які проходять на сьогоднішній день, вони проходять тільки для радіоекономії. Котельні готові, готові подати тепло, готові забезпечити населення теплом. Понятно, що ситуація складна, всі ми дуже добре і чудово розуміємо. Ну, котельні на сьогоднішній день по першому тепловому участку і також по всьому городу готові на 100%. Ми провели дуже-дуже таку потужну реконструкцію і далі буду інспектувати, далі їздити буквально по кожному мікрорайону. Ми дуже сподіваємося, що температурний режим, погода дозволить нам почати опалювальний сезон на початку все ж таки листопада місяця. Тому що це дуже великі гроші і великі гроші не тільки для бюджету територіальної громади, а також для кожної родини. Найпоширеніша форма раку в світі та основна причина смертності. Сьогодні відзначається Міжнародний день боротьби з раком молочної залози. За даними ВООЗ, щорічно цю недугу діагностують в майже мільйона пацієнтів, з них понад 15 тисяч в Україні. Однак побороти хворобу реально. Головне – вчасно виявити. Як це зробити? Хто знаходиться у зоні ризику? Та історії жінок, які вже пройшли шлях боротьби із раком, дивіться далі. Він безжально нищить життя, забирає красу та здоров'я жінок і залишає по собі відбиток на тілі – рак молочних залоз. Цей діагноз щорічно чують мільйони жінок по всьому світу і тисячі в Україні. І поки ви дивитесь цей сюжет, десь у світі онкологія забирає життя не однієї жінки. Рак молочної залози – це одна з найпоширеніших серед жінок злоякісних утворень. І в Україні щороку найбільше гине жінок саме від раку молочної залози. Чим вона характерна? Тим, що ця пухлина може вражати не тільки молочну залозу, а виходити за її межі і вражати інші органи. За останні 20 років рівень захворюваності на цю недугу зріс на 30% і продовжує набирати оберти. Під приціл онкології 4 роки тому потрапила і дніпрянка Галина. Емоцій було багато, хотілося там уйти в себе, вот. Хотілося від цього всього спрятатися і казалось, що це просто якийсь дурний сон. Операція була складною тим, що треба було, ну, удалялась повністю молочна железа, і імпланти ставились не під кожу, вони ставились, тому що кожа, ну, не зафіксується, а під, підрізались від ребер, ну, як це, мишці, і під ці мишці ставились імпланти. Операция продолжалась 6 часов, вот. Потом я лежала в реанімації. А потім місяці реабілітації та роки лікування, аби хвороба не повернулася знов. Однак, як би не було важко та страшно, каже Галина, онкологія навчила її головному. Я поняла для себе одну річ, що, в принципі, скорее це було, мабуть, для мене іспитання для якогось внутрішнього росту, тому що благодаря онкології я просто почала любити себе. Я навчилась говорити людям «нет», це важливо. Ну, я не боюсь, как бы, смерті. Не завжди кінець життя – це кінець життя, іноді це начало нової життя. Вот. Коли у тебе все міняється, коли ти становишся іншим чоловіком.
А от оці дніпрянці тільки належить пройти цей шлях. Декілька місяців тому у жінки виявили пухлину. На щастя, вона виявилася доброякісною. Все на нервовій почві. Спочатку заболіло дуже в грудях, а потім я через декілька днів обнаружила в себе утворення. Мені назначили лікування, взяли пункцію, аналізи були добрі, слава Богу, і воно в мене зникло. Пройшло 7 місяців і знову перенервувала дуже, знову заболіло в грудях і знову утворення. Але на цей раз вже трішечки воно не таке і воно вже, на жаль, нікуди не дівається, його треба удаляти. Під приціл раку потрапляють жінки більш старшого віку. Особливо ті, котрі мають спадкову схильність, надлишкову вагу, шкідливі звички, гормональні захворювання чи пізню вагітність. Однак від цієї недуги не застрахований ніхто. Тому кожна жінка щоденно має оглядати свої груди, а у разі підозри негайно звертатися до лікаря. Ефект на шкірі якийсь, що шкіра з однієї сторони не така сама, як з іншої. Або втягнутий сосок, або якісь виділення із соска, тобто це вже такі симптоми, коли пухлинка доволі таки велика. Можуть бути ущільнені або збільшені лімфатичні вузли у пахві, потовщення шкіри або запалення шкіри. Тобто жінка ніде не переохолоджувалась, ніде ніякої травми не було, але в неї виникли біль в молочній залозі, почервоніння та потовщення шкіри. На це обов'язково треба звертати увагу. Для запобігання раку молочної залози важливо дотримуватися здорового способу життя, регулярно займатися фізичною активністю і підтримувати нормальну масу тіла, а також вчасно проходити медичний огляд, наголошують лікарі. Треба ходити не тоді, коли вже з'явилися скарги, а щорічно профілактичні огляди у гінеколога з обов'язковим оглядом молочних залоз. І ще потрібно сказати, що кожна жінка після 40 років обов'язково повинна робити мамографічне дослідження. Процент відповідальних жінок із мого досвіду складає не більше 20-25%. Це ті жінки, які звертаються до лікарів з профілактичною метою. При своєчасному виявленні раку молочної залози можливо вилікувати більш ніж 98% жінок. Тому дбайте про своє здоров'я, не нехтуйте візитом до лікарів та пам'ятайте – рак молочної залози – не вирок. Дар'я Пшенична, Олег Радіонов, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». З 15 жовтня на Дніпровському вокзалі рамки безпеки, як в аеропорту. Тепер, крім документів, перевіряють і багаж. При вході в хол встановили металодетектор, а кожен, хто поспішає на потяг чи просто хоче потрапити всередину, мусить пройти перевірку. Як працює система, Анастасія Вільхова дізнавалася. На залізничному вокзалі Дніпра тепер наче в аеропорту. При вході встановили металодетектори та обладнання для перевірки багажу. Кожен відвідувач вокзалу має пройти крізь рами з металошукачами, а валізи покласти на спеціальну стрічку. На моніторі – рентгенограма багажу. Наталія разом зі своїм котиком вирушає до Івано-Франківська, ділиться. Перевірка несподівана, але з нею спокійніше. Багаж перевіряли. І животних тут все дуже хороше, мені подобається. Все перевірили і душа спокійна. А от Сергій до перевірки ставиться скептично, але вважає, якщо комусь після контролю легше, най буде, аби тільки на потяг не запізнитися. Повно всяких людей, які безпокоються. Їх потрібно успокаювати. Мені не потрібно успокаювати. Мені вони не потрібні, а кому-то потрібно. Кому-то буде добре від цього. Я от готов постояти 10 хвилин, щоб кому-то було добре. Головне, що я не опоздав. Все остальное – це все мелочі. Однак тепер на вокзал треба приїжджати раніше. В «Укрзалізниці» рекомендують бути на місці щонайменше за півгодини до рейсу, бо перевіряють всіх. Перед проходом стаціонарного металошукача, як рамка, викласти всі залізні речі, що є, то ключі, телефон, просто кажучи, все металеве. І все, покласти свою валізу на стрічку, якщо там дуже багато речей, якщо там є
накладення один на одного, то тоді ж треба вдивлятися більш ліпше. Якщо там зовсім немає нічого, людина там перевозить, ну, футболку, мабуть, якусь, то взагалі там секунди. Система перевірки на Дніпровському вокзалі працює з 15 жовтня. На гарячому спіймали вже й декілька порушників. Є факти виявлення спроб перевезення речовин та предметів, які заборонені для перевезення залізниці. Це і набої, це і холодна зброя. Рамки безпеки вже понад 4 місяці працюють на Київському центральному залізничному вокзалі та 2 місяці в Харкові. У планах запровадити додаткові перевірки на всіх станціях України, зазначають в Укрзалізниці. Насамперед там, де пасажиропотік найбільший. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Відпочинок під час війни. Дніпро охопила друга хвиля евакуаційних виїздів. Жителі міста почали виїжджати за кордон після масованих обстрілів росіян. Поки одні рятуються від ракет, інші бояться холодів. Через ризик перебоїв з опаленням дніпряни прагнуть перезимувати в більш теплих країнах. Біженство поєднують з туризмом. Нині для українських родин вхід до багатьох європейських музеїв та проїзд у громадському транспорті безоплатний. Найбільш привітні до українців – країни-сусіди – Болгарія, Польща, Румунія. Потрапити до цих країн можна навіть без біометричного паспорту. Для заробітку краще обрати Іспанію або Італію. У цих країнах оформити документи буде легше, ніж у Німеччині чи Великобританії. Труднощі з в'їздом чекають на українців в Америці. А ось здійснити канадську мрію стало набагато легше, ніж у довоєнний час. То зараз українцям Канада надає візу на 10 років, надає 3 тисячі доларів на в'їзді, от саме коли ти приїхав, і надає якесь проживання. Тобто в тебе там для старту якогось життя є 3 тисячі доларів, для Канади це не дуже багато, до речі, і є там проживання, харчування. Швидко та без черг. Дія тестує нові послуги для переселенців. Тепер у мобільному застосунку можна змінити адресу проживання, якщо переїхали до іншого міста. А ще скасувати свій статус, якщо повернулися на місце постійного проживання. Це можна зробити в декілька кліків, без збору довідок і походів до держорганів. Поки що опції тестують. Послання з України. У Великобританії промови Володимира Зеленського випустять окремою книгою. У збірці будуть 16 виступів очільника України. У передмові український президент міркує про те, яку перспективу відкрило для нього та України повномасштабне вторгнення Росії. Книгу випустить компанія Hutchinson Heinemann. Мета видавців – міжнародна підтримка України. Усі надходження від продажу книги спрямують на платформу United24, де триває збір коштів на підтримку нашої країни. Книгу побачить світ вже 24 листопада. Вийдуть також електронна версія видання та аудіокнига. З громадянством та знаннями в Україні прийняли законопроєкт про нові умови набуття українського громадянства. Зокрема, аби отримати паспорт з тризубом, іноземцю потрібно скласти іспити з основ Конституції України, історії України та продемонструвати рівень володіння державною мовою. Пропонується визначити тих, на кого не розповсюджуються нові умови набуття громадянства України. Зокрема, йдеться про тих, хто має визначні заслуги перед країною, має державний інтерес для України, проходить військову службу за контрактом у ЗСУ. Береться особа, яка бажає прийняти громадянство України, вона бере безпосередній на себе обов'язок щодо складення цих іспитів, мова, конституція та історія України. І, відповідно, вводиться така додаткова умова позбавлення громадянства України, якщо іноземець або особа без громадянства не склали відповідний іспит протягом 2 років і не подали документи уповноваженим на перевірку цієї особи.
Редіс, волина, орест, пташка та інші оборонці Азовсталі на стікерпаках. Триває благодійний проєкт Асоціації родин захисників Маріупольського металургійного комбінату «Продаж унікальних тематичних наклейок». Першу партію вже презентували. Тепер світ побачить зображення інших воїнів. Нові портрети сталевих військових малювали в кооперації з рідними бійців. Авторка стікерпаків Таїсія Петрова. Для всіх охочих набір наклейок доступний в Телеграм. А ще можна придбати за донат у 100 гривень PDF-файл з пакетом стікерів. Доторкнутися до Всесвіту. Космічний телескоп НАСА Джеймс Вебб сфотографував новий знімок – стовпи творіння в туманності Орла. Раніше їх уже знімав Хаббл у 1995 році. Тоді це зображення стало однією із найвідоміших світлин телескопа. Стовпи творіння розташовані в сузір'ї Змії на відстані приблизно 7 тисяч світлових років від Землі. Джеймс Вебб зазирнув у туманність Орла глибше, ніж Хаббл, і показав зірки, які народжуються всередині щільних хмар газу та пилу. На цьому в мене все після випуску новин про погоду. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Ми – мужня країна, Україна!